страх яго душу стискае, открывавы выступае, силы ён губляе, ледве не канае. Спадзявайся на Бога, будь мужным, няхай мацуецца сэрца тваё, спадзявайся на Бога. У імя Отца і Сина і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоим. Вітаю вас на Святої Мши, kolejny dzień w Wielkim Poście. Dziękuję dobremu Bogu za гэтую духовную дорогу. И схиляем чело перед нашими дорогими померлыми, святой памяти Целевича Антона, Ядвигу Виктора, Тамару, Владимира, Марию, Галину, Наталью, сям'ї всей Даугель, Юзефа, Катерину, Марию, Валенсину, Ядвигу, Виктора, Геннадия, Валерия, Марию, Григория, Алену, Татьяну, Веронику и всех родных их померлых. Перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешив я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога. Няхай змилуется над нами Бог Усемогутний, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутний Боже, дай нам верно виконувати Твою святую волю и служить Тебе охотно, как взрос на земле костел Твой, и помножилися Его заслуги. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі володарить, в єдності Духа Святого, Бог разу все веки вечные. Читання книги лічбаў. У тыя дні габрэі вырушылі ад гор па шляху да Чырвонага мора, каб абысці зямлю Эдом. І людзі ў дарозе пачалі губляць цярплівасць. Яны казалі супраць Бога і супраць Маісея: «Навошта вывелі нас з Егіпту, каб мы памерлі ў пустыні? Бо
няма хлеба, няма вады, і надакучыла нам гэтая нікчэмная ежа. Тады спаслаў пан на людзей ядавітых змеяў, якія кусалі народ, і шмат людзей з Ізраіля памерла. Прыйшлі людзі да Маісея і сказалі: «Зграшылі мы, бо казалі супраць пана і супраць цябе. Памаліся да пана, каб ён аддаліў ад нас змеяў». І памаліўся Маісей за народ. І сказаў пан Маісею: «Зрабі сабе змея і павесь яго на жэрдзі. Тады кожны укушаны, калі паглядзіць на яго, застанецца жыць». І зрабіў Маісей меднага змея і ўзняў яго на жэрдзі. А калі ядавітая змея кусала чалавека, ён глядзеў на меднага змея і заставаўся жывы. Гэта слова Божае. Дякуем Пану. Пане, выслухай мою молитву. Пане, выслухай мою молитву. Пане, выслухай мою молитву. Няхай дойдзе да Цябе мой крик. Не хавай ад мяне свайго аблічча. У дзень, калі я апынуся ва ўціску, схілі да мяне сваё вуха. У дзень, калі Цябе паклічу, хутка выслухай мяне. Пане, выслухай мою молитву. Народы будуць баяцца Твайго імя, Пане, і ўсе зямныя каралі Тваёй славы. Таму што Пан адбудуе Сіён і з'явіцца ў сваёй славе. Звернецца да малітвы бездапаможных і не пагардзіць іхніх просьбаў. Пане, выслухай мою молитву. Будзе запісана гэта для наступнага пакалення. І народ, які створыцца, праславіць Пана. Таму што Пан глядзіць з вышыні сваёй святыні, з нябёсаў глядзіць на зямлю, каб пачуць стагнанні вязняў і вызваліць сыноў смерці. Пане, выслухай мою молитву. Хвала Табе, Слово Божие. Хвала Табе, Слово Божие. Зернем есть Слово Божие, сей битам Христос. Кожны, хто яго знойдзе, будзе жыць вечна. Хвала Табе, Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус сказав фарисеям: «Я виходжу, а ви будете шукати мене, і помрете в граху вашим. Куди я іду, туди ви не можете пойти». Тоді юдеї сказали: «Невже він заб'є самого себе, що каже, куди я іду, туди ви не можете пойти?» І сказав їм: «Ви з тих, хто в низі,
а я з тих, хто у вишині. Ви з гэтага свету, я не з гэтага свету. Таму я сказаў вам, памрэце ў грахах вашых, бо калі не паверыце, што я ёсць, памрэце ў грахах вашых. Тады сказалі яму, кто ты? Езус адказаў, той, пра каго я казаў вам ад пачатку. Шмат чаго маю казаць пра вас і судзіць. Але той, хто паслаў мяне, праўдзівы, і што я чуў ад яго, тое і кажу свету. А яны не разумелі, што ён казаў ім пра айца. Тады сказаў ім Езус, калі ўзнімеце Сына Чалавечага, тады даведаецеся, што гэта я, і што нічога не раблю ад сябе, але як навучыў мяне Айцец, так і кажу. І той, хто паслаў мяне, ёсць са мною. Ён не пакінуў мяне аднаго, бо я заўсёды раблю тое, што яму падабаецца. Калі ён казаў гэта, шмат хто паверыў у яго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Няхай слово Євангелля знімуть грахи наші. Хвала Єсусу Христу. Шановні, в Великім пості, певна, це дорога, яка має конкретну мету. Голгофа, криш і воскресення. Так само чоловіча дорога, одна з многих, то есть духовная дорога, повинна завсёды бути этой простой, накерованной на небо, на Бога, на Збавителя. І тому сьогодні Єсус просто каже, коли знімете Сина Чоловічого, тоді довідаєтеся, що це я. Поглядите, як Єсус уже близько виказує про свої покути і свою боскость. Єсус не каже, що ось довідаєтеся, що я воскресну. Ні. Коли знімете Сина Чоловічого на крижі на Голгофі, подимете. Бо менавіта Єсус хоче, щоб люди свого серця, душі увірували не насильно, а відкрито і з любов'ю. Щоб вони зрозуміли, що воскресення Христове не просто моць Божая, а що вона проявляється ось в нашій життєвій дорозі на кожний день. Бо і наше воскресення, думаєте, якое тільки тоді на суді опошнім воскреснем? Ні, кожний день наш добрий учинок, молитва, пост, встримання, пробачення взаємне, терпеливость – це наше воскресення. Это кожний миг ми духовно проростаємо справді в той ласці Божій, в якій ми повинні бути всю вічність. І тут, як чуємо, Єсус так само заохочує. Бачите, як
подимуть Сина Чоловічого. Знов напоминає і апостолам всім, коли наступить цей час, момент, щоб ви пам'ятали, що я це вам говорив. І ось так кристалізується, формується віра. И наше штоденное, то, что поводле науки веры, Костела, Иисуса виконувати, это тривать и взрастать, еще богатеть больше духовно, то есть приподниматься, обновляться и жить для неба, для збавлення, для Бога. І тому Ісус каже так само: «Я все роблю поводле волі Отця». Тобто щоденно Ісуса наука, поміж людей тривання поводле волі Отця. І це і є уже процес збавлення роду чоловічого. Коли люди, як чуємо, коли він казав, це шмат, хто повірив у його. Розумієте, що Ісус виказує задання своє, такое профетичне, пророцьке, і люди приймали це до серця, увірували і йшли далі за ним, поводле його наставлення. Это уже воскрешение человечее, духовно. И он, кожний іде і триває. Тому Ісус напоминає нам про цей момент, що приходить, навчає і каже, що я звишиняв ви з цих земних низинів, але я прийшов вам допомогти і збавить. Дай Боже, щоб ми сьогодні, розважаючи так само дорогу крижовою, зрозуміли і відчули цей великий Божий дар. Дар Божої любові, милосердності і добрині. І особливо нехай Божа ласка триває над усіми нами, бо Ісус захочує, я виконую волю Отця моєго. І нас закликає, щоб ми виконували волю Отця Небесного. Тоді ми будемо названі дітьми Божими. І нехай же Великий пост, це є дорога, як ми наближаємося до Великого дня, допомагають нам вишукувати ці добрі учинки і добриню. Амен. Молимся. Это у меня еще один микрофон тут на дорогу, а он не знает, что робить. У святий час поєднання знесем наші просьби до Отця Небесного, який прагне збавлення всіх людей. Молимся за святого Отца Льва XIV, каб ён адважна сведчыў перед усім светом, что Иисус Христос з'является адзіным збаўцам чалавека. Цябе просім. Молимся за грешников, каб праз скруху сэрца і пакаянне яны знайшлі дарогу до Бога. Цябе просім. Молимся за хворых, каб Пан Бог даў ім палёгку у цярпенні. Цябе просім. Молимся за хрысціянскіх бацькоў, каб яны цешыліся вернасцю сваіх дзяцей Езусу і Касцёлу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас саміх, каб Пан Бог прывёў нас да праўдзівага пакаяння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, наш притулок і наша моць, вислухай просьби свого народа, праз Христа, Пана нашого. Номер
милосердный, добрыни своей неизмерный, зышел на землю ты из неба и утаился у крышинцы хлеба. Раз людей был затриманий и на суд, як злодей гнаний, виновачами фальшиво Сбичевали твое тело, не было и частки целой, ранами всего покрыли, Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру за Твої на прославлення і хвалу ім'я Своє, а так само некорисно і всьому ко Слову Святому. Милосердный Боже, мы складаем Тебе ахвяру милостивления, каб злитовавшися над нами, Ты очистил нас от провинов и скировал до себе хисткия наше сердце. Праз Христа Пана наша. Пан з вами. Вгору серце. Подякуєм Пану, Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і всюды Табе дзякавалі, Пане, святый Ойча, всемогутный вечный Божа. Ты праз муку Твайго Сына даў збавленне всяму свету, які, дзякуючы за ласку адкуплення, праслаўляе Тваю веліч. Бо на крыжы адбыўся суд над грахамі свету і заззяла моц Христа укрыжаванага. Таму з анёламі з усімі святымі мы праславляем Цябе, Божа, разам з імі всклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Твой, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, Ты криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары, раз
працою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры взяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Вспоминаючи смерть и воскресение Твоего Сына, ахвяруем Табе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, рассеянный по всім свете, вдосконал его в любови, разом с папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага свету. Божа, дозволь їм убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами і особливые ласки для ксяндза Анатолія Порохневича. Каб і ми заслужили удел в житті вечним, в єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святыми апостолами, святым Юзефом Яе обранником, святыми Симоном апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Войниловичем, святыми Беларусі и всеми святыми, якія спрадвеку подобалися Табе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Божа Ойча Всемогутний, в єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди во
нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Божа, збав нас од усяго злога, дай ласкаво спокой у дні наші, нашому народу Беларусі, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от граху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пришестя Збавце нашего Иисуса Христа. Бо Твое Володарство и моц и хвала. навеки. Пане Иису Христе, Ты сказав апостолам Твоим: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его спокоем и едностью, який живеш и володариш на веки вечные. Спокой Божий, нехай завсёди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Гета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Пане, тіло Христа нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа нехай заховає нас на життя вічне. Я, коли буду знятий від землі, всіх притягну до себе, каже Господь.
Голгофа, як добро з тобою в тишині, здалека от людской митусни. О, Єзу, мяне сутешу журбе, дай бачить про слезы тебе. Ветрики тебе тримали, а мой грех, и некаты крыжовали, а мой грех, не копье пробило сердце, а мой грех. Ты еще до народжения любил меня. Не цветы тебе тримали, а мой грех, и некаты крыжовали, а мой грех. Не копье пробило сердце, а мой грех. Ты еще до народжения любил меня. Голгофа, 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 я бачу тебе на крыжи, от болю и раны дрожишь, складаешь айцу в ахвяру любовь, смывая мой грех твоя кровь. Не цветы тебе тримали, а мой грех, и некаты крыжовали, а мой грех. Не копье пробило сердце, а мой грех. Ты еще до народжения любил меня. Не цветы тебе тримали, а мой грех, и некады крыжовали, а мой грех. Не копье пробило сердце, а мой грех. Ты еще до народжения любил меня. Голгофа, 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 я взглядываю часто той день. Голгофы покутливый тень. Несу я под крыш тяжарных вин, обзнял их з мяне Божий Сын. Не цветы тебе тримали, а мой грех, и некады крыжовали, а мой грех. Не копье пробило сердце, а мой грех. Ты еще до народжения любил меня. Не цветы тебе тримали, а мой грех, и некады крыжовали, а
за мой грех. Не копье пробило сердце, а мой грех. Ты еще до народження любив мене. Голгофа, Голгофа, Молимся. Просим Тебе, всемогутний Боже, дай-ка мне спинно здійсняючи Твоє таємниці, были мы завсёды годными наблизиться до даров небесных. Праз Христа Пана нашего. Молимся. Схилите ваши головы для благословления. Добрый Боже, значно большая за гнев Твоя литость, да всех, кто на Тебе сподяется. Дай Твоим верным щиро оплакивать свои провины, каб стать годными, отримать от Тебе ласку с утешения. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. С Духом Твоим. Нехай вас благословить Богу всемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Молитва об беатификации Божьего слуги Едварда Войниловича, нашего суайченника. Отче Небесный, в славной особе Божьего слуги Едварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, что виявлялося в Его заклику повним покори, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и Он заставався верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняв. Живая вера была Его внутренним святлом, походнею добрині і справедливості до людей різних віровизнанняв, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був отцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти своє земное і християнське покликання. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Едварда и выслухай просьбу мою об ласках оздоровлення, навертання, спокої в серці, сім'ї, народі, якою взношу до Тебе з надією,
што в хуткім часе ён будзе включений у лік Твоїх святих. Амен. Святий Арханьоле Михале, Бережи нас у змаганні, супроть спокусов і пасток злого духа, будь з нам оборони, князю войска небесного, моцею Божою. скинь у пекла сатану і інших злих духів, які на звуку душав, снують по світі. Амен. Спів. Ты за нас терпела рано, Иисус Христе, смилуйся над нами. Ты за нас терпела рано, Иисус Христе, смилуйся над нами. Ты за нас терпела рано, Иисус Христе, смилуйся над нами. Перша стація. Пан Єсус осуджений на смерть. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. О, проскрыжи муку свою, свет откупи Ты. В этой стації ми розважаємо над великою подією всього чоловічства. Але гэтую падзею Єсус прадказвае в Євангелії, як чуем, калі я буду взняты над зямлёю. Пілат гэтага не ведае, што выконвае волю Божую. Так і кожны чалавек, здаецца, што як бы па свайму штосьці робіць, а ў сапраўднасці аказваецца, што той ці іншай меры мы ідзём тым напрамкам, якім, увы, няхай нават крыжы, цярпеннях, але Богам наканаваным. І таму тут толькі адно – вера патрэбная, каб нашы ўсе цярпенні, все нашы уніжэнні, нават як Єсуса Пілат асуджае на смерць, на болі, але Єсус кажа: «Я виконуваю волю моего Отца, не Пилата». Вспомните в саде Оливном, когда Иисус, полонение Иисуса, Петр выхопил меч, отрубал одному жавнеру в ухо, Малхусу там, и Иисус скажет: «Я сховай свой меч». Что я не мог бы попросить легионы ангелов, які би мене оборонили? І правильно. Воля Отця. Тому, шановні, нехай все ж в глибині серця і душі в нас завжди буде тая основа, віра і основа Єсуса наставлення. Я прийшов виконати волю Отця. І ви зрозумієте, коли я буду зняти понад землею. І Боже, допоможи в цих всіх щоденних різних проблемах, щоб нам завжди зіхотів Твій криж, в яким наша надія і наше збавлення. Отче наш, Приюсь небес, святися ім'я Твоє, прийди володарство по Твоем, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і відпусти нам провини наші, як і ми відпускаємо винуватим нашим, і не уводь нас у спокусу,
але збав нас від злого. Змилуйся над нами, Пане. Змилуйся над нами, Ти за нас терпів рана. Єсу Христе, змилуйся над нами. Другая стація. Пан Єсус бере криж на своє плечі. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Бо проскрижи муку свою свет откупил Ты. Эта стація відкриває нам менавіта тую сторонку нашого щоденного життя, бо ми, приймаючи так само ті чи інші, як ми називаємо льоси, судьби, але нам приходиться терпіти і зносити. Для других людей співчування, а ми відчуваємо ось цей тяжар тих чи інших переживань. Тому в цій стації нехай ми відчуємо великий довір Отцу Небесному, який чинить Єсус, бо приймає криж не з волі Пілата, але з волі Отця Небесного. Щоб в цьому крижі ми так само черпали силу і розуміли, Боже, не люди всьому тому злому винуваті, а є ще глибей злий дух, який безупинно переслідує. Люди – це поверхня. Терпіння – це да, наші болі – це наш криж. Але нам треба, щоб ми завжди гляділи менавіта праз призму віри, духа віри, на волю Отця Небесного. Вітай, Марія! Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти. Змилуйся над нами, Пане. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Єсу Христе, змилуйся над нами. Третья стація. Пан Єсус перший раз падає під крижем. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. О, проскрижи муку свою, свет откупил Ты. Стація Єсуса падіння, а нас Він підіймає. Підіймає менавіта дякуючи Слову Божому. Єсус в набоженствах, читанні Біблії, Святого Писання, житті святих і молитвах ми черпаємо там силу, щоб в щоденному житті ми витривали, щоб ми, дякуючи тим дарам духовним, щоб ми приподималися і не забували, що ми ще повинні других підняти. Ми повинні молитися за наших дітей і родних. Ми повинні молитися за наш народ. Ми повинні молитися за душі чистові. Тобто, тут, в цьому випадку, нас закликає ця стація, що чоловіче, не глядячи на твої тяжкості і слабості, і падіння, вставай і молися за других. Єсус закликає, щоб ми, глядячи на Його падіння, щоб нам напоминати, підіймайся, чоловіче, бо я прийшов освятити не тільки тебе,
але твою сям'ю, родних, близьких, народ. І тут от нараджається ця охота, да, треба прийти в костьол, набоженство, і наколькі магчыма, Боже, дапамажи тривати в добрым. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. Змилуйся над нами, Пане. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся над нами, Мати Божия болесная, заступися за нас. Четвертая стация. Пан Иисус устракає свою Маті. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Бо проскрижи муку свою, свет откупил Ты. Щасливі діти, які на своїй життєвій дорозі завжди відчувають присутність Маті. Чи то в одному домі сім'ї живуть разом, чи то віддільно, але пам'ятають, що Маті дома молиться, костьол, церква, пам'ятає про їх, допомагає. І ось це справді виховує, підтримує, не глядячи, що вже діти дорослі, їх діти, але ми завжди діти, коли живі батьки. Да, і тому дай Боже, щоб нам так само на дорозі життєвій, коли вже не стало наших батьків, щоб Богородиця була нам за мать. Вельми много ведаем таких історій, де навіть, що Яна Павла Святого, який за Маті, коли Маті померла його, він взяв Богородицю. Будь моєю Маті, тотус туус, весь твой. І много святих людей, і читаємо історії, які, коли не стало батьків, брали за Маті, менавіта Богородицю. І Маті Божия кожного на життєвій дорозі так само підтримує, бо, уви, в щоденному житті земним нас більше таких тяжкостей, переживань, болів, чим радості. Тому і на дорозі крижовій ми бачимо Богородицю. І, напевно, вона з кожним з нас во всіх наших життєвих проблемах. Вітай, Марія! Полная ласка, Еще за нас, теперь и в хвилину смерти. Змилуйся над нами, Пане. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся над нами. П'ятая стація. Симон Киринеєць допомагає Єсусу нести криж. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Вот раскрыжи муку свою, свет откупил Ты. Наші брати і сестри, наші сімейники, родичі, свояки, менавіта святим обов'язкам взаємно допомагати. І цьому наставленні
не толькі любіць Бога і ближняга, вельмі лёгка любіць ближняга далёка. Але вот любіць ближняга в одной сям'і, в адным двары, в адным доме не так проста. І тут заклікае нас менавіта гэтая стацыя, калі табе цяжка, прыглядзіся да гэтага чалавека. Ён яшчэ не разумеў гэтай ахвяры, жертвы, да якой яго прыцягнулі, каб нёс крыж. Але з часам зразумеў, што гэта былі яго святыя крокі за Христом. І дай Божа, каб кожныя нашы добрыя ўчынкі, сапраўдная любоў Бога і ближняга набліжалі нас да асвячэння і Божай міласэрнасці. Ойча наш, в небе, так і на землі, хліба нашого щоденного дай нам сьогодні. Пусти нам провини наші, які ми відпускаємо винуватим нашим. Не уводь нас у спокусу, змилуйся над нами, Пане. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Шостая стація. Святая Вероніка витирає твар Єзуса. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе. Бог раскрыжи руку свою света вкупил Ты. Стація допомагає нам, напоминає і заохочує, щоб ми наближали дітей, внуків, молодь до Бога. До Бога, да, познать волю Божию, науку Божию, дорогу до збавлення. І тут, як бачимо, навіть не тільки, що перша святая комунія, сповідь дітей, і вони, ось уже, як сказати, така радость єднання з Богом, але далі наставляти, рихтувати дітей до такого життя в таких проблемних ситуаціях, що навіть в різних своїх таких, як сказати, тяжкостях, але і проблемах, щоб діти, молодь могли, дякуючи вірі, витримати у вірі. Це вельми важливо. І тут, да, реально бачимо, що в покутах Єзуса глядять молодь. І тоді приймається, передається гэтая ласка Божа, допоможи і мені витримати в моїм несенні крижа. Бо тут перша проблема – це молоді суженства. Вони думають, що це все життя буде таким ружовим кольором. Але проблеми знаходяться два різних характери. Коли так час від часу бачиться, це, як сказати, такий сахар. Але коли побачити, бачить кожного наізнанку, як сказати, характер, і тоді розпочинається ось проблема. І коли нема віри, терпеливості, і маємо проблеми. Тому, шановні, вельми важно, щоб підрихтувати підростаюче покоління до такого твердого життя, проблемного життя, в яким закликається до покори, пробачення,
цярпелівасці. Без гэтага няма. Таму стацыя нас выхоўвае гэтая. Набліжайце і выхоўвайце дзяцей для сапраўднага жыцця далейшага з Божым благословеннем. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Змилуйся над нами, Пане. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Сьомая стація. Пан Єсус другий раз падає під крижем. Кланяемся Тебе, Пане Єсу Христе. Бо проскрижи муку свою свет откупил Ты. Падінні – гэта Єсус наближається, каб падняць, бо Ён схиляецца, Ён в пакоры духовна, не тое, што фізічна, як яго падзенні, а пакоры церпіць, каб падняць всіх тых, якіх людзі ўжо давно асудзілі, так як Пілат Єзуса. Несправедліва. І трэба разумець, падзенне Єзуса – это схіліцца і падняць тых, якія асуджаныя. В сэнсе светам адрынутыя, а Божая міласэрнасць бязмежная. Таму в гэтай стацыі няхай адчуем, што чалавецтва мае свае законы, Божыя законы яшчэ, але панад усё Божая міласэрнасць. І таму давярайма, асабліва в гэтай стацыі, душы чысцовыя, змарлых нашых родных памерлых, каб Божая міласэрнасць прабачыла ім все правіны, якія яны свершалі, выконувалі за свайго зямнога жыцця. Божа, няхай Твая дабрыня сягае вечнасці і на зямлі кожнага сэрца чалавечага. Ойча наш, Который есть в мире, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля воля Твоя, Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми отпускаємо виноватим нашим. І не уводь нас у спокусу, але збав нас від зла. Змилуйся над нами, Пане. змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Восьмая стацыя. Пан Єсус суцяшае плачучых жанчын. Кланяемся Табе, Пане Єсу Христе. Бо проскрижи муку свою свет откупил Ты. Божая любов сягае сем'яў нашых, сем'яў. Як важна в гэтай стацыі, каб чулі голас дзеці, в сэнсе нават дарослыя дзеці, сталага ўзросту дзеці, каб бацькі не плакалі з-за іх жорсткасці сэрца, паступкаў. Колькі дзеці, мы, людзі, адбіраем бацькоў здароўя сваімі такімі паводзінамі,
колькі здароўя гублялі і губляюць бацькі, колькі перажыванняў з паступкаў, колькі перажыванняў бацькам, што дзеці ані ў касцёл, ані ў царкву, колькі перажываюць, што дзеці, праблемы ў сем'ях, разводы, бойкі. Страшна. Все гэта адбіваецца на сэрцы маці, бацькоў. І як жа важна, каб в гэтай стацыі адчулі все, я кажу, дзеці, малыя і дарослыя, і сталага ўзросту, што трэба задумацца, і каб нашы бацькі менавіта благаславлялі дарогу дзецям, а не аплаківалі іх той чорны, грэшны шлейф. І таму Езус кажа да жанчынаў: «Я ведаю сваю дарогу, я выконваю волю Айца майго, а вы задумайцеся над дзецьмі вашымі». Вітай, Марыя! Смерти нашей. Змилуйся над нами, Пане! Смилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, смилуйся над нами. 9 стацыя. Пан Езус 3 раз падае пад крыжам. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бо праз крыжы муку свою свет откупил Ты. Падзенні, каб падняцца. Вельмі кепска, калі чалавек губляе добрую волю і не хоча паправіцца, падняцца. Незалежна. Ай, мне нічога не трэба, мне ўжо нічога не дапаможа. І нават так адмаўляюцца ад Бога, касцёла, царквы, бо не трэба мне ўсё гэта. Это страшно. І тут гэтая стацыя напамінае, бо Езуса прыпадымаюць гэтыя нават жаўнеры. Як жа часта трэба людзям дапамагаць, родзічам, блізкім, каб все-таки прывесці тую ці іншую асобу да Бога, асабліва паміраючых, в цяжкіх хваробах, сітуацыях. Бо самае горшае в сэнсе такім дарозе гэтай духоўнай – гэта апатыя. Не хачу жыць, не хачу, нічога не хачу. Это страшно. Гэтае падзенне, з якое, да, злы дух убаюкивает человека, особу, что и все, эта жертва уже наканавана для пекла. И тут, да, потребная наша молитва. Мы не просто называем, что молимся об навертании. Это такое эмпиричное, такое далекое, великое, а мы молимся, да, об навертанні, але ось в таких конкретних випадках, в таких всіх моментах, каб люди сапраўды пачулі гэты укол. Наша молитва, наше стояние, адорация на коленках, это где-то в якимсь сердце там, да, а что и як я роблю? А чому так? Розпочинається духовна весна. Тому, шановні, наші молитви, менавіта в гэтай інтенції, це вельми важні. Боже, допоможи, щоб ми завсюди молилися об навертанні до Бога людей, нашого народу.
Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. И на веки вечные. Змилуйся над нами, Пане. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел рано. Иисус Христе, змилуйся над нами. 10 стація. З Пана Єзуса здирають одіння. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе. О, проскрыжи муку свою, свет откупил Ты. Збавитель дозволяє, каб Його гэтыя уніжэнні былі для людзей з разуменнем, што чалавецтва патрабуе духовнай вопраткі, не такой, як гэта да Хрыста, што мелі такія погляды і так далее, асуду, вока за вока, зуб за зуб, все толькі перамагчы, каб ты быў пераможцам. А Езус кажа, а ты будь пакорлівым. Так это здача всіх пазіцый. І таму хрысціянства першыя стагоддзі не вельмі разумелі. Бо всім прабачыць, всім тым ганіцелям уніжалі, якія пераследавалі, всім прабачаць. Але мы разумеем і ведаем, што Езус перамог гэты свет чым? Крыжам, молитвою, покутами. Не мечом. И до конца свету перемога Христа. Тому и нас закликає Збавитель, что дозволь, каб я дзейнічаў в твоим сердце, души и житті. Нехай жа ми завсёды дазваляем Збавителю дзейнічаць і асвячаць наши сем'і і наш народ. Ойча наш. И володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного нам сегодня. Пусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. Не уводь нас в спокусу, але избавь нас от зла. Змилуйся над нами, Пане. Смилуйся над нами, Ты за нас терпел рано. Иисус Христе, смилуйся над нами. 11 стація. Пан Єсус безлітасно прибитий до крижа. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. О, проскрыжи муку свою, свет откупил Ты. Єсус дозволяє себе прибити до крижа. Як же ми відбиваємося завсюди від різних терпінів, каб нас не прибивали до крижа в сенсі, каб ми не терпіли. Як ми все обиходимо в житті, то есть, каб не, як найменее терпеть. І наколькі вдається, але ми ведаємо, що наступить калісьці той момент тяжкої хвороби, ситуації життєвої, проблем сапраўды поважних, где
треба прийняти цей криж. Не кажу вже на ложу смерті. І тому тут, в цій стації, ми повинні так бути підрихтованими. Боже, дякуючи молитві, Тобі службі і відданості, допоможи мені ті хвилини витривати. Витривати з Твоєю ласкою і з Твоїм благословенням. Бо, як розуміємо, наступна стація, Ісус помирає на крижі, але і нам додає цієї сили, людям, вірникам, які розуміють, що це не смерть, а переход з одного життя у вічне небесне. Тому, Боже, допоможи нам в щоденних наших терпіннях, щоб ми їх оферували так само Тобі на хвалу. Вітай, Марія! Ласки Пан с тобой, прославленная ты между женщинами, прославленный плод лона Твоего. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Змилуйся над нами, Пане! Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, смилуйся над нами. 12 стація. Пан Єсус помирає на крижі. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Бог раскрыжи муку свою, свет откупил Ты. Так, ця стація всіх вірників ставить на колені, пошаня перед Господнім крижом, на яким зависло збавлення світу Христос, Збавитель. Криж ми вшановуємо вельми, бо на крижі Син Божий охерував себе самого за наше збавлення. Криж ми ставимо на могилі вірників, тим самим, що вони свідки, вони надалі проповідують, що християнство, яке було і є на землі нашій, що воно триває і сягає вічності. Ті померлі проповідують, дають свідчення. Криж на святинях, костелах і церквах, так само, що це Дом Божий, присвячений Ісусу Христу, Всевишньому Богу. І ось під цією сенью, опікою крижа, крижов, менавіто цієї енергетики, цієї аури, яка випрошує ласку небесную, и она разыходится на все семьи и наш народ, распростирается в нашем жилі, серцях і душах. І як же важно, щоб ми це приймали з вірою, як Фома, який скликнув до Ісуса: «Ти Пан мой і Бог мой», коли бачив воскреслого Христа. Дай Боже, щоб і ми завжди дякували Богу за дар крижової ахвяри. Отче наш, прости нам праведні наші, як
впускаем виноваты наши, не уводь нас в спокусу. але збав нас от злого. Змилуйся над нами, Пане, Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами, Мати Божия болесная, заступися за нас. 13 стація. Пан Єсус знятий з крижа і покладений на руки своєї Маті. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Бог раскрыжи муку свою, свет откупил Ты. Стація – це наші льоси. Це льоси кожної сім'ї, льоси народів і людей, бо наше життя має якийсь період часу, адрезок часу. І як же важливо, коли ми на цій дорозі життєвій довіряємо Богородиці, довіряємо себе, наші сім'ї, наші льоси. І, певно, так само особливо далі в житті, як важливо, щоб наша зустріча була з Богородицею на дорозі до вічності. Доручаємо Маті Божій всіх помираючих нашої країни за минулую ніч, за цей день, за наступну ніч. Маті Божия, нехай Великий пост, яким ми і наші брати і сестри православні переживаємо, розважаємо над покутами Ісуса Христа і журботами Маті Божої болесної, щоб ми тим самим признавалися, Маті Божия, ми Твої діти. Не забывай, мей своей опеце, тепер і в хвилину смерті. Вітай, Марія! Полная ласки, Пан с тобой, Змилуйся над нами, Пане, Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. 14 стація. Пана Єсуса кладуть в поховальню. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Бог раскрыжи муку свою, свет откупил Ты. Чоловічими руками відбувається поховання кожного чоловіка. Але Божє воскресення і чоловічство в опошній день на суд Божий всі повстануть не рукою людською, але на трубу Божого аньола. Тому ця стація допомагає нам відчути близькість, менавіта той Божої любові і милосердності, що люди так переживаємо відход з цього життя, але наступить величне воскресення. І як Ісус сьогодні з Євангелія ми чуємо, бо я прийшов виконати волю моєго Отця. І
Ви все зрозумієте, коли я буду знятий понад землею, каже сьогодні Єсус в Великім пості. Тому треба нам зрозуміти, що віра веде до воскресення. Віра веде до життя небесного і збавлення. Тому дякуємо Богу за дар віри і дякуємо Богу за наших батьків, родичів, які передали нам цей депозит, цей дар віри. І нехай же ми багатіємо духовно, ідучи далі дорогою поводле заслугів Єсуса Христа, Його покутів і величного воскресення. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Аминь. Теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Змилуйся над нами, Пане. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся над нами. Просим ласки отпусту, Ойча наш. Который на свете, Богатство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем вин. И не вводь нас в спокусу, избавь нас от зла. Вітай, Марія, Полная ласки, Пан с тобою, полная ты меж женщинами, полный плод лония Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, мир и ухвилину смерти нашей. Аминь. хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як была спрадвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Пан з вами, И с Духом Твоим, нехай вас благословить Богу всемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Аминь. Ідіть в спокої Христа. Дякуем Пану Богу. Дякую вам за уділ в дорозі крижовій. Хвала Єсусу Христу. Дай Боже. Дякую. Пастырь наш покинул ласку сих крыница, добрый откупитель отошел с землицы, пастырь отошел, что лед узлюбил, и он кровь за нас пролил, с греху с нас обмыл, пастырь отошел, что лед узлюбил, и он кровь за нас пролил, с греху нас обмыл.